Дозвольте заколядувати, пані господарю. Ну, колядуй, раз прийшла. Сніг лопатий сипле тихо, бо Різдво прийшло на втіху. Діти радісно юрбою і з колядкою дзвінкою йдуть від хати і до хати Бога сина прославляти. І на цьому слові бувайте здорові, їжте, гуляйте і про мене не забувайте. А за таку колядку треба...